Ми зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка озвалася в серці наших земляків. Необлаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника смілянина Дуброву Андрія Вікторовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Андрій Вікторович служив солдатом-стрілцем 3-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу 2-ї стрілецької роти військової частини А4756 254-го окремого батальйону територіальної оборони 118-ї окремої бригади територіальної оборони. 20 червня 2023 року загинув в районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області під час мінометного та артилерійського ворожого обстрілу. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Дуброва Андрія Вікторовича. Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, який віддав найцінніше, що в нього є, це своє життя, за мирне небо над нашими головами, за нашу свободу. Від імені Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто виношу слова скорботи близьким та рідним воїна. Герої не вмирають. Слава Україні! Шановні присутні, дорога родина, сьогодні в скорботі вся Україна. Бринить сльоза у кожного із нас. Сьогодні в останній путь ми проводжаємо героя, патріота, мужнього, сильного і найкращого. Шановна родина, прийміть співчуття від імені міського голови і від всіх смілян. Шановні захисники, низький уклін вам за те, що ви є, і за те, що ви бороните Україну. Героям слава! Слава Україні! Шановна громада, шановні рідні, знову в нашій сім'ї втрати. Хто знав Андрія Вікторовича, той розуміє, що він був дійсно бійцем, українцем і загинув в найзапекліших боях під Бахмутом, де зараз стоїть його підрозділ, його побратими. Андрій Вікторович, прощання проходить в тому місці, де українці мріяли, щоб ця церква побудована українцями, була українською. І загинути, щоб наші діти знали рідну мову, ходили в школи на вільній землі, і щоб Україна була завжди вільною. Ти боровся з тими, хто завжди казали, що ми брати, а ніколи братами не були. То кляті вороги, які завжди знищували нас, українці. На нашій землі ми не забудемо кожного свого побратима. На превеликий жаль, уже багато. Але іншого виходу у нас немає. Гинуть кращі. Українці прості, які люблять свою землю, своїх дітей, свої родини. І сьогодні там, захищаючи Україну, гинуть. Це не останнє, ми розуміємо, бо інакшого виходу у нас немає. Історія повторюється. 100 років назад ми, українці, стали на коліна і здалися червоні наволочі.
і стали братами. А сьогодні це братство знову виявило себе, вбиваючи наших дітей. Пам'ятаємо всіх загиблих, а особливо їх дружин, дітей, громада, це від нас залежить. Слава Україні! Слава герою! На східних теренах нашої країни.